Дивіться, цього фактах майже 100 нових випадків зараження коронавірусом виявили на Буковині, а у світі за добу захворіло понад 86 тисяч людей. Динаміка негативна. В Україні поволі послаблюють карантинні обмеження. У деяких містах відкриваються перукарні, будівельні магазини та продовольчі ринки, але правила суворі. І двоє наших вояків поранені на передовій. Ворог тримає активність обстрілів. Дивіться ранкове включення з фронту. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти п'ятниці. Понад 10 тисяч інфікованих – така коронавірусна статистика в Україні. На Буковині, яка досі лідирує за кількістю хворих, майже сотня нових інфікованих. Про послаблення карантину в регіоні поки не йдеться. А от в інших областях починається поступове повернення до звичного життя. У Черкасах від сьогодні з дотриманням карантинних норм працюють будівельні магазини та перукарні. Майже скрізь в Україні відкриваються продовольчі ринки. Торгувати харчами дозволено за умов дотримання санітарно-гігієнічних вимог карантину. Зокрема, ринки мають забезпечити дезінфекцію, температурний скринінг, масковий режим та дотримання дистанції. Між продавцями і покупцями мають бути захисні екрани. На період травневих свят карантинні заборони залишаються чинними. Зокрема, не можна збиратися компаніями, гуляти у парках. Влада на місцях закликає людей на вихідних бути вдома. Серед українських вояків на цей ранок нових випадків захворювань на COVID-19 не виявлено, але маємо двох поранених. Ворог тримає активність обстрілів 15 за добу. І останню інформацію з фронту нам розповість Костянтин Мельников. Вітаю, Петре. Обстріли на передовій не припиняються. З початку поточної доби їх було уже щонайменше 9. Як наслідок, двоє наших армійців дістали поранення. Їм було надано першу медичну допомогу та евакуйовано до госпіталю. Зараз їх стан задовільний. Загалом, упродовж минулої доби бойовики щонайменше 15 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найгарячіше було неподалік Павлополя, Авдіївки та біля хутора Вільного бойовики випустили 64 міни 82-го калібру по наших опорних пунктах, а також вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Наші військові розповідають, час, коли працює противник, змінився, і передбачити його тепер ще важче. Прошу пряму мову. Вночі, ввечері, рано, да, в день може, там, простріли може в день навіть робити. Втрати є і у противника. За даними нашої розвідки, вчора наші військовослужбовці знищили щонайменше двох окупантів, ще трьох поранили. На фронті боротьби з коронавірусом також залишається усе без змін. Інфікованих або хворих серед військовослужбовців на передовій не зафіксовано. Петре. Дякую, з нами був Костянтин Мельников. І вже понад мільйон людей хворі на коронавірус у Сполучених Штатах. Померли майже 64 тисячі. Експерт Білого Дому щодо інфекційних захворювань повідомив, що вакцину від COVID-19 варто чекати у січні наступного року. І це за оптимістичними прогнозами. Ну а президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, бачив докази, що COVID-19 створили у лабораторії в китайському місті Ухань. Хоча американські спецслужби раніше заявляли, що вірус природного походження. Ми намагаємося дізнатися, як це сталося, звідки і від кого взялося. Ви маєте якісь підтвердження, що вірус був штучно створений у лабораторії в китайському місті Ухань? Так, я маю, так. Але не можу вам сказати, мені не дозволяють це говорити. Рекордно швидкими темпами зростає кількість хворих на коронавірус у Росії. Понад 106 тисяч. За минулу добу зафіксували 7 тисяч нових випадків, і це лише офіційна статистика. Російські медики, які працюють із хворими на ковід, анонімно повідомили, що в багатьох містах практично немає засобів індивідуального захисту і тестів. Прем'єр-міністр Михайло Мішустін розбиратися із ситуацією не в змозі. У нього коронавірус, і він на карантині. В Італії вдвічі більше людей одужали, ніж інфікувалися. В Іспанії за добу померло 268 людей. Це найменше за понад місяць. Рекордно низьку кількість смертей з початку епідемії за добу зафіксували у Франції. Там померли 289 людей. Загалом жертв понад 24 тисячі. Франція на п'ятому місці за темпами поширення COVID-19 у світі. Та уряд вже планує поступово послаблювати обмеження. Водночас запровадять деякі правила, щоб не допустити нової хвилі епідемії. Докладніше в сюжеті.
З 11 травня Франція планує почати свій вихід з карантину, і уряд вже презентував свій поетапний план. Однак, з уточненням, це стане можливо лише за умови максимум 3000 нових випадків коронавірусу на день по всій країні. Маска стане обов'язковим атрибутом у громадському транспорті, у продавців магазинів і вчителів у школах. Планується відкриття всіх магазинів, площа яких не перевищує 40 тисяч квадратних метрів. А от кінотеатри і ресторани лишатимуться зачинені. І не можна збиратися більше, ніж 10 особам в одному місці. Школи відкриватимуться поетапно. Ми пропонуємо поступове відкриття дитячих садків і шкіл з 11 травня на всій території Франції. Це відбуватиметься на добровільних засадах. Другий етап буде 18 травня. Однак лише у тих департаментах, де циркуляція вірусу дуже низька. Там ми можемо відкрити перші класи середньої школи. План уряду розписаний на травень. Про початок червня прем'єр говорить неохоче, бо допускає нову хвилю вірусу, яка може призвести до нового карантину. Продуктові магазини на карантин не закривалися, тож їхні працівники відчули на собі всі наслідки локдауну. Шалених черг, як раніше, вже немає, однак і ціни зростають ледь не щодня. Спитаємо, чому. Це помідори з Франції. Ціна 6,5 євро. Це нормальна ціна? Ні, в нормальні часи вони мали б коштувати максимум 4,5 євро, не більше. Вони дорожчають через більші транспортні витрати і збільшення попиту. На ринку обмежена кількість помідорів, але люди хочуть більше, тому ціна росте. Ціна на овочі і фрукти зросла на 30% з початку карантину. Зокрема, через те, що водії відмовляються займатися доставкою, бо бояться заразитися вірусом. Лишаються також відкритими магазини електроніки. Багато французів зараз працюють дистанційно, тож часто треба ремонтувати комп'ютери чи телефони. Директор магазину Давід каже, що після запровадження карантину його прибутки суттєво впали. Клієнти нічого нового не купують, тож основна робота зараз – це ремонт. Тому він вирішив зосередитися на безпеці і закрив вхід до магазину. Ви не можете зайти в магазин, і це головна мета, щоб усіх захистити. Ми беремо техніку клієнта, дезінфікуємо її просто тут, біля входу, тож наш працівник не ризикує заразитися вірусом. А після ремонту ми знову дезінфікуємо девайси і віддаємо їх клієнту. Це мені зовсім не заважає, навпаки. Я, наприклад, коли приходжу сюди, то я близько не підходжу і стараюсь дотримуватись дистанції. Метр-півтора. Не можна зайти всередину. Я почуваюся тут у безпеці. Такі скляні конструкції планується встановити у більшості французьких магазинів. І прибирати їх після закінчення карантину ніхто не збирається. Євгенія Руденко, Бруно Мажори, Радіо Свобода з Франції. Свято, яке має відтінок радянщини, але до Радянського Союзу немає жодного відношення. Сьогодні 1 травня – День праці, який відзначають у 143 країнах світу. Його започаткували у США у 1888 році після переможних демонстрацій робітників, які таки вибороли собі 8-годинний робочий день. Радянська пропаганда активно використовувала цей день для просування комуністичних ідей, зокрема в Україні, але після військової агресії Росії це вже не свято, а день відпочинку на природі. Щоправда, у час карантину людям навряд чи дозволять вийти у парки, на пікніки. Та й прихильники лівих поглядів теж у ці дні без масових заходів. Із нами на зв'язку Олег Корнієнко. Доброго ранку, Олеже. То чи є якийсь рух на вулицях? Вітаю, Петре. Ну, насамперед скажу, що вашого тезку головного комуніста країни Петра Симоненка поки що я тут не зустрів. Зокрема, нині я перебуваю біля метро Арсенальна. Для комуністів, соціалістів, взагалі лівих сил ця площа має символічне значення, це місце. Адже зазвичай постійно, коли відбувалися марші на 1 травня, саме звідси вони тут збиралися і крокували до Європейської площі. Однак, після початку війни, як ви наголосили, дійсно відбувся ще закон про декомунізацію, був ухвалений. Після того комуністам було важче влаштовувати подібні марші. Однак час від часу вони спробували такі влаштувати ходу. Однак вони жодного разу не увінчалися успіхом. Ну і ми бачимо сьогодні поки що на цей ранок, поки що тут біля метро Арсенальної повністю порожньо, майже нікого немає. Ймовірно, тут зіграло кілька факторів, окрім того, що законодавча база, але й також сьогодні не дуже сонячна погода, а також в країні оголошений карантин. І, як ми знаємо, фактично прихильники лівих сил – це люди похилого віку, а вони нині входять у зону ризику, тому, ймовірно, із-за цього теж все ж таки не вийшли. Також, наскільки мені відомо, поліція на сьогодні жодних заявок від будь-яких організацій на проведення будь-яких маршів, присвячених до 1 травня, не отримувало. Тож якихось
маршів, зокрема у центрі столиці, поки що не заплановано. Поки що ми не бачимо посилених заходів безпеки, також столиці немає. Поліція працює у звичайному режимі. Однак хочу наголосити, що все ж таки, якщо в усьому світі цей день все ж таки відзначається як день праці, і люди все таки працюють в Україні, і це фактично на пострадянському просторі в країнах лише це свято залишається державним святом. В більшості країн пострадянського простору все ж таки це день вихідний. І я сьогодні кількох людей зустрів і запитав, що для них означає це 1 травня. Власне, що вони розповіли, пропоную послухати далі пряму мову. Ностальгія, мабуть. Попивши, ну, як то кажуть, 1 травня був День солідарності, а зараз ніякий. А як проводити цей день? А ніяк, на городі, в селі. День солідарності трудящих. А як ви його проводите? На роботі. Я вважаю, це совєтський праздник, День солідарності трудящихся. Так, це празднуєте? Ні, я сьогодні на роботу йду. Ну і для більшості українців 1 травня це все ж таки вихідний, і вони зазвичай проводять його або садять огороди, або ж все ж таки відпочивають і влаштовують такі собі пікніки. Я ж сьогодні картоплю садити точно не буду, але обіцяю до 12:45 проїхатися лісопарками та парками столиці і перевірити, чи все ж таки кияни вийшли на шашлики, чи ні, чи дотримуються вони карантину. Петре? Дякую, Олеже. Єдине скажу, що з Петром Симоненко мене пов'язує тільки ім'я. Ну, йдемо далі. Бізнес вже потребує розмороження, бо має шалені фінансові втрати. І наразі підприємці викручуються, як можуть, про креативні бізнес-ідеї та унікальний випадок хвороби на коронавірус в огляді українських видань. Далі. Днями у ЗМІ з'явилася інформація про 25-річного одесита, який хворіє на коронавірус вже 7 тижнів. Випадок Максима Головкіна найтриваліший. Тоді, коли інші хворі перемогли вірус в середньому за 2 тижні, Максим отримує позитивний результат на ковід майже 2 місяці. Лікарі самі не знають, як це пояснити і що робити далі. Сам же хлопець дізнався про власну недугу з новин. А історія, як він добивався тестів на ковід, взагалі гідна окремого оповідання. Подробиці своїх поневірянь Максим Головкін розкрив газеті «Факти». Читайте на сайті видання. Бізнес вирішив не чекати, коли все навкруги зануриться у кризу. Як виявилося, повний пакет послуг надається за попередніми домовленостями. Піцерія пропонує привезти піцу, Viber – переслати гроші друзям чи знайомим, салони краси – записатися до майстра. Ну а інтернет-магазини взагалі пропонують усе. Якщо будівельні та продуктові магазини працюють цілком офіційно, то інші відкриваються лише для одного клієнта і за попереднім записом. Ринок послуг на карантині аналізує сайт видання «Комсомольська правда в Україні». Оксана Ткачова, «Факти», ICTV. В уряді заговорили про послаблення карантинних заходів, в принципі, як і у всьому світі, але все залежить від подальшого перебігу епідемії. А от українці вже розмріялись про літні відпустки. Дуже крутить після 2 місяців сидіння в 4 стінах полетіти десь за моря, океани. Втім, з 11 травня, коли має завершитись термін карантину, кордони навряд чи відкриють, як і авіасполучення. Тож українцям доведеться провести відпочинок на своїй батьківщині. Цього літа готельєри сподіваються на небувалий наплив туристів. Та чи справді люди поспішають бронювати морські курорти і які цьогоріч будуть ціни, дізнавайтесь вже зараз. Єремчику, дивися, море! Море! Море поки лише на картинці, а валіза хіба за іграшку. Сім'я Жовак про відпустку тільки мріє. Бронювати готелі не поспішають. Коронавірус вніс свої корективи. Поки карантин є, то нікуди не їдемо. Буде дозволено, будемо їхати. Де менше людей, до родичів точно поїдемо. А море дуже хочемо і дуже надіємося. З відпусткою зволікає не лише Алла. Зазвичай високий сезон в Одесі починається всередині липня. Втім, нині українці лише дізнаються про вільні місця і нічого не бронюють. Хоча цьогоріч ціни на оренду нерухомості геть не кусаються. Ціни упадуть і значительно упадуть на 30-40%, тому що цей сезон буде абсолютно розраховано на внутрішнього туриста. Стандартне жилье – це буде 400 гривень. На Азовському узбережжі ситуація також невтішна. Володимир – власник бази на Федотовій косі. Нині в нього заброньовано чи не вдвоє менше номерів, ніж торік. Щоб привабити туристів, приміром, ось цей номер на трьох у пік сезону здаватиме за 1200 гривень на добу, як і минулого року. Втім, і це ціна не остаточна. Збільшувати точно не будемо, а там воно покаже трошки далі. А знижувати?
Може, щось знижувати будемо. Процентів на 15 до 20. Пансіонати курорту Коблеве готові перенести дати заїзду та зберегти акційні знижки. Через епідемію тут не чекають постійних гостей з Білорусі та Молдови. А до звичних заходів гігієни деякі пансіонати додадуть антисептик і кварцування. Ми обговорюємо можливість заїзду в готель, але прямих броней, прямих підтверджень і предоплат з наших гостей ми поки не беремо. Бердянські готельєри також готові на поступки. А бердянці, які здають відпочивальникам в оренду по кілька кімнат своїх приватних будинків, взагалі у розпачі. Я думаю, що все-таки этот карантин растянется надолго. Лето, наверное, не будет в Бердянске курортного сезона, я так думаю. Оптимістично до сезону налаштовані хіба на курортах Херсонщини. Торік бази відпочинку Арбатської коси, Скадовська і Залізного порту прийняли рекордну кількість відпочивальників. Якщо карантин закінчиться до червня, тут очікують не менше гостей. Катерина Рудешко, Андрій Почтєв, Назар Бурхан, Олена Горячева. Факти ICTV. То, що буде відпустка, якою вона буде, все залежить від поширення епідемії і, звісно, від нас з вами. Тож, залишаємося вдома, бережемо здоров'я і дивимося наступні факти о 12:45.